Вітаю! Ми продовжуємо збирати робота Бабай Nano. І сьогодні ми встановимо наступні сенсори. Це будуть ультразвуковий сонар, датчик відстані та датчик лінії на 5 сенсорів. Нагадую, що ми збираємо наступного робота для проведення навчання, тобто це платформа для вивчення робототехніки та програмування. Ми вже подолали 5-й етап і рухаємось до 6-го. Після цього робот почне бачити перешкоди та отримує можливість рухатись по чорній лінії. Що нам знадобиться для збірки робота? По-перше, нам потрібні будуть самі сенсори. Це датчик лінії на 5 сенсорів, готовим модулем, також ультразвуковий сонар, датчик відстані та різні мілкі компоненти, такі як керамічні конденсатори, роз'єми та різні види кріплення. Також нам потрібен буде тримач акумулятора та сам акумулятор для перевірки датчиків. Починаємо збірку саме з встановлення датчика відстані сонару. Його треба встановити першим перед датчиками лінії, тому що після встановлення датчиків лінії доступ до сонара буде важчим. Почнемо ми з монтажу керамічних конденсаторів. Позиціонуємо ножки таким чином, щоб вони попали нам в отвори, трошки підігну контакти. Встановлюємо 2 таких конденсатора. Один встановлюється біля модуля ESP, цей конденсатор йде на датчики лінії. Другий конденсатор йде біля самого сонару. Запаяємо конденсатори. Після запайки конденсаторів нам потрібно максимально до плати відрізати виводи. Конденсатори запаяли. Тепер запаяємо сам сонар. Сонар запаювати ми будемо зверху. Встановимо його перпендикулярно самій платі, щоб він дивився вперед. Але з монтажем сонару є деякі нюанси. Так як у нас роз'єм під датчики лінії буде знаходитись знизу, у нас виходить так, що виводи датчика сонару будуть заважати для роз'єма. Тому, коли ми запаюємо датчик сонару, нам потрібно спочатку перед пайкою відкусити виводи таким чином, щоб вони не виходили за межі плати. Зараз виводи відрізав, вони майже під самою платою. Після цього можна їх спочатку запаяти з цього боку, але для того, щоб сонар тримався крепко, ми ще пропаяємо контактні площадки з цієї сторони. Спочатку припаяємо один вивід, щоб мати можливість потім спозиціонувати сонар та запаяти всі інші. Сонар стоїть рівно. З одного боку сонар ми припаяли. Тепер для того, щоб сонар тримався краще, ми додатково пропаяємо площадки зі сторони обличчя плати. Сонар у нас запаяний. Коли ми запаяли з верхнього боку контакти, дивимось, треба обов'язково перевірити, що відбувається знизу. Тому що знизу може бути ось така штука. Дивіться, зараз припій в мене перейшов на нижню частину, і окрім того, що він достатньо високо випирає, ми ще помітили, що тут з'явилися містки, які нам треба прибрати. Обережно прибираємо зайвий припій. Зараз ми повністю запаяли сонар, п'ятачки максимально близько до плати, вони не випирають. Також з цього боку у нас достатньо припою, щоб крепко тримати сонар. Після того, як сонар запаяний, все одно, коли механічно будемо тиснути на перед сонару, нагадую, що робот розрахований на навчання, тому діти можуть завжди його натиснути. В цій версії зроблені додаткові звичайні нейлонові стійки під різьбу М3, які встановлюються позаду сонара і не дають йому провалюватися назад. Давайте їх прикрутимо. Нам потрібна буде викрутка та декілька гвинтів на М3.
Є. Ми прикріпили наші стійки. В наступних версіях кріплення сонара буде покращено. В цій версії тільки стійки запобігають сонару рухатись назад. Можемо переходити до монтажу датчиків лінії. Окремо буде відео, як налаштувати датчики лінії такого типу для своєї поверхні, тому що не завжди вони працюють коректно з коробки. Тут є нюанси, але сьогодні ми просто їх встановимо і подивимося, що вони справді працюють. Датчики лінії кріпляться на роз'єм. Роз'єм використовується звичайний на 7 пінів під кутом 90 градусів. Роз'єм, як я вже казав, запаюється з нижньої частини плати. Ми ставимо знизу і запаюємо його з основної сторони. Якщо у нас сильно впираються в контактні площадки, ми можемо їх додатково прибрати, наприклад, бокорізами. Добре. Щоб спозиціонувати роз'єм, я можу його в одному місці припаяти з цього боку, потім запаяти отвори вже з основного боку плати. Роз'єм запаяний. Перевіряємо, щоб не було містків. Після цього можна встановлювати самі датчики. Датчики вставляються в роз'єм і кріпляться гвинтами до виступаючих частин плати. На платі є спеціальні отвори для того, щоб прикріпити ці датчики. Але як ми бачимо, між платою і самими датчиками є відстань. В цю відстань треба вставити стійки. Можна використати, як в моєму випадку, стійки різьбові. Можна використати просто проставочки, вони навіть будуть краще, якщо є без різьби. Використовуємо гвинти потрібної довжини знизу і прикручуємо саму стійку. Не затискаємо сильно, щоб ми могли стійку трошки рухати. Так само другу. Тепер вставимо в плату. Якраз підійшли наші гвинти М3, нагадую. Тепер можемо затягнути крепше стійки. Після цього прикручуємо гайками до плати зверху. Я використовую гайки ось такі з фіксатором, для того, щоб вони в процесі не розкручувались. Затискаємо плоскогубцями, або якщо є у вас такий ключик, можна використати його. Зараз у нас сонар і датчики лінії повністю встановлені. Наступним кроком ми можемо перейти до перевірки. Що можна перевірити? Можемо перевірити, що є живлення на сонар, що живлення підходить, і перевірити живлення та як спрацьовують датчики лінії. Це ми можемо зробити за допомогою мультиметру, а датчики лінії, тут є вбудовані світлодіоди, вони нам будуть показувати, чи є живлення, також який наразі датчик спрацював. Для цього під'єднаємо живлення. Вмикаємо. Індикатор живлення говорить, що у нас напруга є. І якщо ми подивимося на датчики лінії, зелений світлодіод говорить, що живлення на датчиках лінії теж приходить. Якщо я буду наближати перешкоду, світлодіоди коло кожного датчика покажуть мені, який датчик спрацьовує. Це говорить про коректну роботу наших датчиків лінії. Візьмемо мультиметр, перемкнемо в режим заміру постійної напруги і перевіримо, чи приходить живлення на сам сонар. Бачимо, у нас на сонар приходить 5,08 вольт. Чудово, живлення на сонар приходить. Сам сонар, як він відпрацьовує, ми вже перевіримо, коли встановимо Arduino Nano та завантажимо тестовий скетч. Тоді ми зможемо протестувати датчик сонару. Після тестування вимикаємо живлення, від'єднуємо акумулятор і давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми на робота встановили два основні датчики. Це у нас датчик сонару, датчик відстані, і датчики лінії, 5 датчиків для руху робота по лінії. Тепер у робота вже є очі, але попереду ще монтаж колес, акумулятора, також змонтуємо ще камеру. Всі посилання на проект та спільноту в описі до цього відео. До наступних зустрічей, хай щастить!
Thank you.